В ефірі новини у студії Тетяна Мандель та Лариса Цибиленко. Вітаємо. У цьому випуску ми розповімо про наступне. Працівники ужгородських дитсадків сьогодні почали готуватися до відновлення роботи. Міський голова підписав розпорядження про їх відкриття. Почали ремонтувати дорогу, а труби для відведення стічних вод залишили старі. Жителі села Довге на Яршавщині просять замінити комунікації на нові. Трьох працівників департаменту міського господарства Ужгородської міськради обвинувачують у розтраті коштів з бюджету, серед них і керівник департаменту. Ужгородські дитсадки відновлять роботу з 5 серпня. Розпорядження про їх відкриття сьогодні підписав міський голова Богдан Андрієв. За його словами, працівники дошкільних навчальних закладів міста відсьогодні розпочали готуватись до прийому дітей. Зокрема, в дитячому садку номер 36 в Ужгороді вже дезінфікують приміщення, роблять розмітку для дотримання дистанції, забирають всі м'які іграшки. Більше про це дивіться в сюжеті Оксани Ушакової. На паркан та вхідні двері садочку працівники розміщують правила відвідування під час карантину. Територію закладу прибирають. Вихователька робить розмітку для дотримання дистанції. Батьки будуть приводити ось до цих поміток. Ми вибрали сердечка для того, щоб діти зрозуміли, як ми за ними скучили. Будемо проводити весь час на вулиці, бо літо, тільки зазвичай сніданок, обід і сончас в групі. Це добре для їхнього загартування, також для того, щоб помічник вихователя змогла дезінфекцію зробити приміщень. Щоранку на вході до садку батькам та дітям мірятимуть температуру, розповіла медична сестра Людмила Куничак. На групах буде вимірюватися температура протягом 4 годин, кожних 4 години, і записуватися в відповідальний журнал, який вже заведений по групах. Якщо температура вище 37,2 градуса, значить тоді ізолюємо дитину і повідомляємо батьків. Директорка Віра Стан показує, як готують приміщення садку. Столики розмістили на відстані 2 метри один від одного. По одна дитинка буде сидіти за цим столиком. Також із груп прибрані всі м'які іграшки, а також килими. Наповнюваність груп, згідно вимог під час карантину, є 10 діток. По попередньому опитуванню у нас є інформація, що в деяких групах, можливо, буде більше бажаючих, як десь. Обмежень по кількості прийому дітей до дитячих садків в Ужгороді немає, каже міський голова Богдан Андрієв. За його словами, відвідувати садок ясельні групи поки не можуть. Прийматимуть тільки дітей середньої та старшої груп. Харчування забезпечені, всіма необхідними дезінфікуючими засобами наші дошкільні навчальні заклади забезпечені. Вихователі, керівники, молодші персонал всі проінструктовані, всі знають, що повинні робити. За словами Богдана Андрієва, для відвідування дитиною садочку батьки мають мати довідку про стан її здоров'я від сімейного лікаря. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Андрій Гіссем. Новини на Суспільному. Нові правила адаптивного карантину починаються від сьогодні. Про це розповів голова Закарпатської облдержадміністрації Олексій Петров. За його словами, кожну область в залежності від показників захворюваності на COVID-19 поділили на 4 зони – зелену, жовту, помаранчеву та червону. Почули доповідь епідеміологів наших, отримали інформацію докладну про те, що стан залишається контрольованим. Ми вийшли на так зване плато по статистиці інфікованих за день. Маємо відповідні критерії по інцидентності, по завантаженості ліжок, по динаміці кількості захворювання на 100 тисяч населення. І таким чином, відповідно до постанови Кабінету міністрів, Закарпатська область віднесена до так званої жовтої зони, жовтої епідеміологічної зони. Словами Олексія Петрова, перехід області з однієї до іншої зони карантинних обмежень вирішуватиме вже Державна комісія з надзвичайних ситуацій кожної п'ятниці. Нагадаємо, для жовтої зони передбачені ті ж обмеження, що і для зеленої. Також заборонено відвідувати установи соціального захисту, в яких перебувають люди похилого віку. Для всіх зон залишається обов'язковим масковий режим у громадських місцях.
І до статистики захворювання на COVID-19 в нашій області. На 51 збільшилася кількість випадків інфікування коронавірусом за минулу добу. Один хворий на COVID-19 закарпатець помер. Загалом в нашій області 5318 зареєстрованих випадків захворювання. З них 202 людей померли, 2113 закарпатців одужали. В Україні завчора підтвердили майже 1000 нових хворих. Загалом понад 73 тисячі українців інфікувалися коронавірусом. 1739 померли, понад 39 тисяч людей вилікувалися від хвороби. Замінити старі труби в селі просять жителі Довгого на Іршавщині. Про це розповіла місцева жителька Марія Гергель. Там почали ремонтувати дорогу, а комунікації для відведення стічних вод не замінили. Більше дізнавалася наша знімальна група. Марія проживає в селі Довге 47 років. Каже, останні 10 тут не можуть вирішити питання стічних вод. Нас топить, ми не маємо нич урожая. Ми ходимо в брудних чоботах, коли є вода велика, коли дощі. Ця проблема вже триває приблизно так, около 10 років. Зараз вже так ми столкнулися з цією проблемою, що кладуть другий слой асфальта, роблять тротуари в нас робочі. За словами жінки, якщо не замінять старі труби, а поставлять зверху новий шар асфальту, то питання з відведенням стічних вод вирішити не зможуть. Також у селі, каже, зливні люки забиті каналізацією, а під час ремонту тротуарів покришки засипали камінням. Місцеві розчистили їх самотужки. Та труба забита. І вся вода йде з того, із цілого села, не з цілого села, з центру, сюди вся тече. Тепер вона не має куди діватися і йде по подвалах, по дворах, сюди людських, по городах. Проставити нову трубу і всю сторону у ріку провести. Нині жителі знову хотіли звернутися до сільського голови і вирішити їхнє питання. Перед цим збиралися 31 липня. Це всі сусіди, то і ніякого. Це 15 домів, від початку до кінця 15 домів, тим більше лишніше нікого не є. Це ж просто ті прийшли, чиї тобі інтереси. Оби так і зробили, аж би, наприклад, дали, прийшла осінь, би міг щось пройти нормально дорогу. А тротуаром. За словами місцевих, минулої п'ятниці вони перекривали дорогу, тоді сільський голова пообіцяв їм зустрітися 3 серпня. Нині до них не прийшов, тому вони вирушили до сільради. Двері перед ними зачинили. Та він був у п'ятницю, були. Він був. Скоро були. Вулиці. Що казав, що будуть дорожники сьогодні прийдуть? Казав, який компетентний, який розуміється, що які там що треба зробити, яку трубу, як її покласти. Сільського голови Віктора Семканича на місці не було, однак він погодився прокоментувати нам ситуацію телефоном. Каже, в селі підвищили бордюри і почали підготовчі роботи до асфальтування. Щодо старих труб, які не замінили, розповідає. Давня проблема, і за того ми мали зустрічі з мешканцями. Я сказав, що буде підрядник на місці. Подивимося, будемо спільно з ними, з підрядником, спілкуватися з ними, говорити, як цю проблему вирішити. Ну, підрядник сьогодні не прийшов, він може через 2-3 дні. Тобто ті покришки, то каналізація, то немає відношення до дороги абсолютно ніякого. То є каналізація, а то яка побудована ще радянські часи, яка не функціонує. А дорога є, дорога, то сільська рада не є стороною. Процесу ніяким чином, ми просто спостерігаємо. Замовником ремонту майже 10-кілометрової дороги, яка пролягає через село Довге, є комунальне підприємство облради «Будкомплектург». На запитання Суспільного відповідь надав письмово керівник Іван Бірак. Каже, трасу почали відновлювати у 2018-му. Загальна ціна договору – майже 86 мільйонів 700 тисяч гривень. Підрядник – товариство з обмеженою відповідальністю «Алькор». Протягом 2018-2019 років тут провели підготовчі роботи. Влаштували вирівнюючий шар асфальтобетону та частково накрили верхнім шаром. Цього року планують закрити вирівнюючий шар. Поставлять бордюри, знаки, розмітку. Передбачено по проєкту бордюри та стічні лотки зі скидом води в дощоприймальний трьохсекційний колодязь із подальшим відведенням води поліетиленовими трубками діаметром 250 мм в існуючі кювети з їх розчисткою у межах села Довге. Роботи проводять за кошти Державного фонду регіонального розвитку. 10% спрямували з обласного бюджету. Завершити ремонт, за словами Івана Бірака, тут мають до кінця жовтня. Андріана Курта, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.
Буштинський міст на Тячівщині планують добудувати до листопада. Про це сказав голова облдержадміністрації Олексій Петров. Цей міст почали будувати в 2004 році, а в 2013-му призупинили роботи через відсутність фінансування. За словами Олексія Петрова, на те, щоб міст добудували, виділили 34 мільйони гривень за програмою «Велике будівництво». Міст знаходиться на дорозі державного значення. Поруч із ним є старий. Через його аварійний стан на ньому обмежили проїзд великовагового транспорту. За словами голови селища Буштино Івана Паша, старий міст після введення в експлуатацію нового буде пішохідним. Мене як голову селищної ради і мешканців селища болить те, що він не зроблений. Але повпливати на то ми аж ніяк не могли. Чисто могли звертатися у відповідні інстанції з листами, що виділіть кошти на добудову цього моста. Із-за моста, наприклад, нема газу на Пенячовах у нас, бо по цьому аварійному мосту не можна було протягнути газову трубу. Норми не дозволяли. А тепер, якщо буде цей новий міст, вже можна буде газифікувати Пенячови. Ми там 2 роки не могли отримати дозвіл на початок будівельних робот в добі. Я телефонував в САД, обіцяли мені, що до листопада там технологічні норми є. Якщо погода ще раз дасть нам нормальну погоду, в листопаді маємо здати в експлуатацію. У розтраті коштів з бюджетом прокуратура обвинувачує 3 працівників департаменту міського господарства Ужгородської міської ради. Про це сьогодні повідомила речниця обласної прокуратури Катерина Хижняк. За її словами, серед 3 чиновників – очільник департаменту Володимир Бабидорич. Під час ремонту 2 площ Ужгорода вони завищували вартість робіт. Детальніше в сюжеті Руслани Гостюк. У розтраті коштів під час ремонту площ Кірпи та Поштової в Ужгороді прокуратура обвинувачує 2 працівників та директора департаменту міського господарства. Також до суду направили обвинувачення щодо 2 керівників приватних фірм, які ремонтували площі, каже речниця прокуратури Закарпаття Катерина Хижняк. За її словами, на визначення дати засідання суд має 5 днів. Як встановило слідство, підозрювані, попередньо домовившись, свідомо завищували вартість ремонтних робіт і таким чином завдали місту збитків на близько 2 мільйони гривень. Йдеться про розтрату майна в великих та особливо великих розмірах групою осіб за попередньою змовою, а також про підробку документів. Ми зателефонували до директора департаменту міського господарства Володимира Бабидорича, аби дізнатися його позицію щодо обвинувачення. У телефонній розмові він сказав, що прокоментує ситуацію після судового засідання. За коментарем ми звернулися до Ужгородської міської ради. Речниця міськради Алла Кохан телефоном сказала, ситуацію не коментуватимуть. Нагадаю, ремонтні роботи на площі Георгія Кірпи розпочалися у жовтні 2017 року. На це з міського бюджету виділили понад 4 мільйони гривень. На площі Поштові також 2017-го тривали ремонтні роботи, на які з міського бюджету виділили 1 573 000 гривень. Також нагадаю, у травні цього року Володимиру Бабидоричу призначили 60 діб тримання під вартою з можливістю внесення застави. Справа стосується розтрати майже 470 000 гривень під час ремонту площі Поштової. Директор департаменту міського господарства вніс визначену суму. Це майже 1,5 мільйона гривень. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному. Начальника Закарпатської установи виконання покарань номер 9 Василя Анталовського відсторонили від посади на час службового розслідування. Відповідний наказ видав міністр юстиції України Денис Малюська. Зробили це після публікації фотографії застілля з алкоголем у СІЗО в Ужгороді. Деталі в сюжеті. Наказ про відсторонення на час службового розслідування начальника Закарпатської установи виконання покарань номер 9 Василя Анталовського опублікував журналіст Віталій Глагола. Він же й 27 липня оприлюднив фотографії, на яких підозрювані у камері СІЗО сидять за столом з алкоголем. Про умови у камерах слідчого ізолятора ми намагалися дізнатися у тимчасового виконувача обов'язків начальника держустанови. Закарпатська установа виконання покарань номер 9 в Ужгороді. Саме тут перебувають підозрювані у кримінальному провадженні. Виконувач обов'язків начальника на період службового розслідування Андрій Глебов коментувати ситуацію у Суспільному відмовився. Згідно з наказом міністра юстиції Дениса Малюськи, розслідування проводитимуть впродовж місяця. Нагадаємо, 28 липня прокуратура Закарпаття зареєструвала кримінальне провадження через порушення режиму в обласній установі номер 9. Йдеться про факт передачі ув'язненим
окремих заборонених предметів, зокрема фотографії ув'язнених з алкогольними напоями з'явилися у засобах масової інформації. Прокуратура забезпечуватиме процесуальний контроль за ходом слідства. Досудове розслідування проводитимуть слідчі територіального управління ДБР у Львові. Олександр Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному. Понад 110 кубічних метрів сміття та 57 деревини зібрали рятувальники на річці Боржава. Про це сьогодні розповів речник ДСНС в нашій області Федір Філіп. За його словами, вони розчищають сміттєвий затор на річці біля села Нижні Ремети в Бергівському районі, який утворився внаслідок червневого паводка. Щодня там працюють від 10 до 15 рятувальників. 30 липня розпочалася робота, активна фаза розчистки. Залучено щоденно також 3 одиниці техніки, а також плавзасоби. Не можна чітко вказати, скільки днів ще будуть працювати, тому що затор досить великий, досить значні об'єми сміття різного роду деревини. Роботи тривають і будуть тривати до повної ліквідації. Такими були головні новини на цей час. На все добре.